Кажуть, що ліс – це простір тиші. Місце, куди їдуть перезавантажитись, втекти від шуму міста і усього хаосу. Але це далеко не так. Під кожним вашим кроком, у темряві ґрунту, між корінням, у ритмах, які людське вухо фізично не здатне почути, відбувається постійний обмін сигналами. Це не метафора і далеко не поетичний образ. Дерева дійсно спілкуються. І ця розмова триває сотні мільйонів років. Науковці назвали такий феномен Wood Wide Web, тобто підземна мережа, яка з'явилась задовго до появи людини, задовго до першого міста, задовго до першого алфавіту. Поки людство вчилось малювати на стінах печер, ліс вже функціонував як складна біологічна інтернет-система. І якщо вам здається, що це звучить як наукова фантастика, то зачекайте, зараз я вас здивую. Бо принципи цієї мережі дивно нагадують людську комунікацію. Тобто передача інформації, попередження про загрозу, розподіл ресурсів і навіть своєрідна соціальна підтримка. Тільки замість кабелів – грибниця, замість Wi-Fi – хімічні та електричні імпульси, а замість серверів – живі дерева. Насправді все починається з грибів. Під шаром листя у вологому ґрунті розкидані гігантські міцеліальні структури. Деякі з них займають площі більші за футбольні поля. І це далеко не перебільшення, це дійсно задокументований факт. Міцелій, тонка ниткоподібна мережа грибів, обплітає коріння дерев і буквально вшивається в їхню біологію. Довгий час вважали, що мікориза – це просто симбіоз. Тобто гриби отримують цукри від рослин, а рослини – воду та мінерали. Вигідний обмін, нічого більше. Але сучасні дослідження вказують на інше. Виявилось, що мікоризні мережі – це не труби для поживних речовин. Це інформаційні магістралі. Нитки грибів з'єднують десятки, а іноді сотні рослин в єдину підземну систему. Якщо одне дерево атакує жук-короїд, то воно не мовчить. Воно надсилає повідомлення. Сусіди, які ще не зазнали шкоди, починають виробляти захисні речовини ще до того, як шкідник до них добереться. Це дійство було зафіксовано експериментально. Електроди в ґрунті реєстрували імпульси, які поширювались грибковими шляхами між різними рослинами. Іншими словами, ліс реагує як єдина система. Не як набір окремих дерев, а як інтегрований суперорганізм. І тут вже стає по-справжньому цікаво. Ця мережа не хаотична, бо вона все-таки еволюціонувала сотні мільйонів років. Та з'явилася ще тоді, коли перші рослини лише починали з'являтись на суші. І, звичайно, що за увесь цей час їхня взаємодія стала неймовірно складною. До речі, рослини навчились читати сигнали не лише своїх видів, а й зовсім інших. Таке дійство надає їм стратегічну перевагу. Вони можуть адаптуватись до спільних умов, реагувати на зміни клімату, конкуренцію чи дефіцит ресурсів як колектив. Більш того, дерева здатні розпізнавати своїх генетичних нащадків. Дослідження показали, що старі особини, наприклад, гімалайські ялини та буки, передають більше ресурсів саме спорідненим саджанцям, ніж чужим рослинам навколо. І це далеко не випадковий розподіл, це еволюційно вигідна стратегія. Тобто так звана форма батьківської турботи, прихованою під шаром ґрунту. А тепер питання. Якщо ліс здатний обмінюватись інформацією, попереджати про небезпеку, підтримувати молодь і розпізнавати рідних та близьких, то чи маємо ми з вами право називати його просто набором дерев? Але це лише початок і одна сторона медалі. Є інша. Якщо ви думаєте, що ліс – це утопія взаємодопомоги, де всі підтримують один одного, де панує любов та дружба, то ні. Тут усе набагато складніше. Значно складніше. Бо поряд із Союзом існує конкуренція. Ліс – це, щоб ви розуміли, одночасно і кооператив, і поле битви. Дерева можуть не тільки передавати ресурси, попереджати про небезпеку та годувати молодь, а ще й здатні приглушувати сусідів. Так, дійсно, це так.
Через коріння у ґрунт виділяються специфічні хімічні сполуки, тобто алелопатичні речовини, які сповільнюють ріст конкурентів. Тому тиша в лісі – це не відсутність сигналу. Це тиха, запланована тактика. Якщо дерево не отримує підтримки від мережі, це теж повідомлення. Як відомо, дерева використовують електричні сигнали. Ці імпульси поширюються тканинами рослини. Наприклад, коли пошкоджується кора або листя, то всередині стовбура виникає хвиля деполяризації клітинних мембран. За своєю природою вона схожа на нервові імпульси тварин. Що означає це, що дерево відчуває біль? Наука поки що не дає прямої відповіді. У рослини немає мозку, немає нервової системи в нашому розумінні. Проте є реакція. Вона швидка, скоординована, не випадкова. І вона запускає каскад змін, про який я вже розповів. Це все, звичайно, добре, але як тоді вчені зрозуміли, почули та вирахували, що цей прихований діалог існує? Не азбуку ж деревам запропонували прочитати, правильно? Насправді, на початку 2000-х дослідники помітили аномалію. У деяких ділянках лісу дерева виживали навіть тоді, коли світла катастрофічно бракувало. За логікою фотосинтезу вони мали б слабнути. Але цього, не відбувалось. Тоді провели експеримент. Одному дереву ввели радіоактивно-мічений вуглець, тобто маркер, який дозволяє відстежити рух поживних речовин. Через кілька тижнів ці мітки виявили вже у сусідніх дерев. Фізично. Усередині їхніх тканин. Це означало лише одне – ресурси передаються від дерева до дерева. Пізніше високоточні мікроскопи та сенсори зафіксували рух хімічних сигналів і навіть вібраційні реакції клітин. Картина стала зрозумілою. Мова дерев – це не казка, не фентезі і навіть не Варкрафт. І ось новий рівень. У 2023-2024 роках дослідники з університету Сайтама змогли буквально зняти на камеру, як рослини попереджають одна одну через повітря. Після того, як листя пошкоджували комахи, рослина починала виділяти специфічні липкі органічні сполуки. Ці молекули миттєво поширювались повітрям, а сусідні рослини їх зчитували. У відповідь всередині їхніх клітин активувались кальцієві сигнали, тобто внутрішні хвилі, які функціонують як тривожна система. І це не просто реакція на запах, це попередження. Наближається загроза, готуйся. І вони готуються ще до того, як комаха фізично торкнеться їхнього листя. Це відкриття підтвердило припущення, які обговорювалися ще з 20-го століття. Рослини передають захисні сигнали повітрям. Тоді це була теорія, а зараз вже візуалізований процес. Ми буквально бачимо, як одна рослина говорить, а інша відповідає. Проте це все одно далеко не все. Сучасні дослідники дедалі частіше описують рослинну комунікацію мовою інформаційної теорії. Сигнали між рослинами, грибами і навіть комахами можна аналізувати як системи кодування та передачі даних. Частота, інтенсивність, специфічність молекул. Усе це дивно нагадує азбуку Морзе чи протоколи цифрового зв'язку. Тобто мова рослин має не лише біохімічне, а ще й інформаційно-теоретичне підґрунтя. І навіть більше. Рослини здатні точно розрізняти, кому саме вони надсилають повідомлення. В експериментах вчені вирощували рослини поруч з особинами того ж виду. Реакція була різною. Якщо стресовий сигнал надходив від близького родича, то сусід активніше вмикав захисні механізми. Якщо від чужого, то відповідь була або слабшою, чи іншою за характером. Цей феномен, до речі, має назву kin recognition, тобто розпізнавання родичів. Механізм працює через хімічні сигнали, які корені виділяють у ґрунт, і які інші корені здатні інтерпретувати. Склад молекул настільки специфічний, що дозволяє визначити ступінь спорідненості. А далі вже адаптивна стратегія. Менша агресія до родичів, більше кооперації, ефективний та спільний захист. Це означає, що рослини не просто реагують на подразник, вони враховують контекст. Тобто, хто поруч – свій чи чужий, конкурент чи генетичне продовження. Але знову таки питання,
Чи всі це канали, якими ліс веде свій прихований діалог з довкіллям? Що скажете? А я вам відповім: далеко ні. І що глибше наука занурюється під кору та в ґрунт, то більше відкриває нові рівні комунікації. Окрім хімічних та електричних сигналів, існує ще один вимір – акустичний. Дослідження останніх років показують, що деякі рослини здатні випромінювати ультразвукові сигнали, які людське вухо не сприймає, але які потенційно можуть зчитувати інші організми. В експериментах з кукурудзою та томатом було зафіксовано, коли рослина переживає дефіцит води, то вона починає генерувати короткі мікрозвуки, тобто своєрідні клацання на ультразвукових частотах. Сусідні рослини реагують на такі сигнали, активуючи механізми збереження вологи та підвищуючи власну стійкість до стресу. А от що особливо незвичайно та ще більше розкриває суть рослин, то це їхнє вміння спілкуватись не тільки між собою. Вони активно взаємодіють з комахами, птахами та дрібними савцями, керуючи їхньою поведінкою через запахи, форму, колір і склад нектару. Це можна розглядати як біологічну форму медіапосередництва. Рослина транслює сигнал про наявність ресурсу, а запилювач переносить її генетичний матеріал далі. Деякі експерименти показують, що у відповідь на появу шкідників рослини змінюють свій ароматичний профіль, виділяючи сполуки, які або відлякують нападників, або приваблюють їхніх природних ворогів. Тобто фактично запускаючи складну багаторівневу систему захисного мовлення. До речі, а якою була ця мова тисячі років тому? Ми з вами прекрасно знаємо, що звук, який промовила перша людина, був А. Тоді, яка ситуація у світі флори? Насправді, з урахуванням багатьох аспектів, давні ліси були густими і практично не фрагментованими людською діяльністю. А отже, їхні підземні мережі були значно кращими. Грибниця формувала довгі тунелі на величезних площах, дозволяючи передавати великі потоки ресурсів і сигналів без перешкод. Сьогодні ж, на жаль, на превеликий жаль, урбанізація, вирубка, війна, війни, агресивне землеробство та руйнування ґрунтів різними шляхами розривають ці зв'язки, і комунікація стає уривчастою. Але не дивлячись на такі фактори, ліс все одно продовжує говорити. Просто ми з вами досі не навчилися цінувати природу і слухати її. Якщо завмерти серед старих дубів і затримати подих, здається, що навколо абсолютна тиша. Але, як ви вже зрозуміли, це ілюзія. Під нею пульсує повільний, стародавній, невидимий шум інформації. Чи може ця мова розвиватися як людська та еволюціонувати? Безумовно. Тому що кожне покоління стикається з новими викликами. Зміною клімату, новими шкідниками, новими вірусами та бактеріями, дефіцитом ресурсів. А від цього система сигналів змушена ставати швидкою, точною і адаптивною. Деякі дослідники навіть припускають, що з часом регіональні екосистеми можуть формувати навіть власні діалекти комунікації, залежно від складу видів та умов середовища. Нові дослідження свідчать, що дерева не лише здатні реагувати на подразники, а ще й зберігати інформацію про пережиті події та коригувати поведінку в майбутньому. Ми вже зрозуміли, що їхня пам'ять не нейронна, як у тварин, а клітина. Вона закарбовується в річних кільцях, у гормональних змінах, у стійких хімічних паттернах, які можуть зберігатись роками. І якщо дерево пережило сильну спеку або морози, то воно передає сигнали через грибкову мережу сусідам. А от що вражає, це те, що наступного сезону ці сусіди заздалегідь змінюють свій водний баланс і фізіологію, ніби очікуючи повторення кризи. І це вже не просто реакція, це елемент прогнозування, закладений у біологічну систему, яка існувала задовго до того, як людина навчилась записувати власну історію. І якщо вам здається, що навіть після цього ліс не зможе здивувати, то картина зараз розкриється ще більше. Дерева можуть вести між собою війну. Так, я пам'ятаю, що про це казав, але, як виявилось, це далеко не поодинокі випадки. В африканських саванах деякі акації здатні підвищувати рівень токсинів у листі у відповідь на поїдання і одночасно запускати хімічні сигнали в повітря, які змушують сусідні дерева також активувати захист, витрачаючи ресурси навіть тоді, коли безпосередньо загрози для них немає.
І хоча інтерпретації про фальшиві сигнали звучать гучно, сам факт лишається. Рослини можуть маніпулювати інформаційним фолом довкола себе, впливаючи на поведінку інших. Водночас поруч з такими медіацентрами існують так звані материнські дерева. Тобто концепція популяризована дослідженнями канадських лісів, де старі гіганти, наприклад, дугласії, виконують роль вузлів підземної мережі, перерозподіляючи вуглець, воду і мінерали через мікоризні зв'язки. І коли таке дерево гине, структура потоків у мережі змінюється. А далі це впливає на ріст і виживання флори. Але це ще не все. Бо є експерименти, які демонструють елементи навчання. У дослідженнях з мімозою цю рослину багаторазово піддавали безпечному падінню. Спочатку вона складала листки, реагуючи як на загрозу, але згодом перестала це робити, зберігши пам'ять про те, що стимул не становить небезпеки. А ось якщо піти до лісу, підняти погляд угору, то там можна дещо побачити. У багатьох подібних місцях крони сусідніх дерев не торкаються одна одної, залишаючи характерні темні щілини. Це явище відоме як Crown Shyness, яке ймовірно зменшує механічні пошкодження гілок і оптимізує доступ до світла. А також створює враження, що ніби дерева дотримуються просторових кордонів. Під землею масштаби розгортаються ще більше, бо грибні мережі – це все-таки окремі міцеліальні організми, які адаптувались у сучасному світі і простягаються на десятки тисяч кілометрів. Один із найвідоміших прикладів – Armillaria ostoya, тобто гігантський грибний організм, який охоплює величезну площу і вважається одним із найбільш живих творінь на планеті, виконуючи роль масштабного біологічного провайдера, який впливає на розподіл ресурсів і долю дерев. До речі, якщо ми вже підняли тему підтримки, то варто наголосити, що цей канал, теж екосистема. Кожне відео – це дослідження, час, монтаж, перевірка фактів, години роботи, які ви не бачите. І так само, як у природі, сильна система тримається на взаємній підтримці. Тому, якщо вам подобається те, що я роблю, то ви можете підтримати канал донатом. А зараз я вам розповім про ще один маловідомий факт. Вплив на клімат. Дивіться, великі лісові масиви через транспірацію та викид біогенних частинок беруть участь у формуванні хмарності та опадів. І в таких регіонах, як Амазонія, вирубка лісів змінює локальні цикли вологи настільки, що зменшується кількість дощів. Це означає, що складна біосферна система втрачає один зі своїх важливих механізмів регуляції. А дарма, бо перед нами не просто екосистема, а жива хроніка планети. Наприклад, в річних кільцях дерев зафіксовані сліди вулканічних вивержень, аномальні роки посух та холодів і навіть підвищення радіаційного фону після космічних подій. А ось наука, відома як дендрохронологія, дозволяє читати ці шари як сторінки історії, відстежуючи кліматичні цикли та глобальні катастрофи. Більш того, частина досліджень вказує на кореляції між темпами росту дерев і сонячними циклами, а також із коливанням магнітного поля Землі. Поки що ці способи взаємодії не до кінця зрозумілі, але вже постає наступне питання. Можливо, дерева синхронізуються не лише між собою та фауною, а ще й з космічними ритмами? Про це ми поговоримо трохи пізніше. А поки що ця здатність реагувати на зміни середовища вже знаходить практичне застосування. Тобто у концепціях живої урбанізації. Дерева розглядають як біосенсори, які здатні виявляти токсичні викиди та зміни якості повітря через фізіологічні реакції. І навіть швидше та точніше за деякі технічні прилади. І таким чином перетворюючись із декоративних елементів міста на активних учасників моніторингу довкілля. І навіть це все одно ще не все. Якщо вийти за межі суходолу і зануритись в океан, то стає зрозуміло, що там існує не менш складна мережа комунікації, яка працює за іншими законами. Мікроводорості і діатомові формують основу фітопланктону, обмінюються спеціалізованими метаболітами і можуть стимулювати або пригнічувати ріст сусідніх клітин, фактично визначаючи, хто буде домінувати в боротьбі за світло та поживні речовини. Ця хімічна взаємодія формує структуру цілих морських спільнот.
Крім того, водорості та бактерії взаємодіють через механізми хімічної комунікації, коли концентрація сигнальних молекул у воді дозволяє організмам відчувати щільність популяції та синхронізувати поведінку, координуючи вироблення ферментів, токсинів і захисних сполук. Тому що це прямо впливає на кругообіг елементів та стійкість екосистем до змін кислотності чи забруднення навіть. У деяких колоніальних форм міжклітинні хвилі кальцію виконують роль швидких повідомлень, об'єднуючи окремі клітини в єдину реактивну систему, здатну майже миттєво відповідати на фізичні та хімічні подразники. Але крім хімії існує ще й фізика води, як носія інформації. Гідродинамічні коливання, рухи джгутиків і війок та мікротурбулентність можуть сигналізувати про присутність хижаків або сусідів, формуючи своєрідну невербальну мову середовища, де сама вода стає каналом передачі даних на відстані. Тому і на суходолі, і в океані життя не існує ізольовано. Воно переплітається через системи сигналів, де хімічні, електрохімічні та фізичні процеси утворюють складну мережу взаємодій. І чим більше ми досліджуємо ці процеси, тим зрозуміліше стає. Планета – це не набір окремих організмів, а гігантська комунікаційна система, в якій ліс і океан є різними діалектами однієї великої мови життя.